Як життя? Супер! Це класно! Майдан – це супер! Разом ми сила! Разом сила! Разом сила! Євромайдан, студенти оголошують страйк завтра о 12:00. Будь ласка, нам потрібна ваша допомога, підтримка. Ми переможемо. Нам потрібна асоціація з ЄС. Асоціація. Ми з Києво-Могилянської академії. Ми офіційно сьогодні ходою ходили. У нас затверджено страйк. От цей страйк по п'ятницю. Тобто, у нас хто хоче ходити на пари, той сидить в бібліотеці, зв'язується з викладачами. Тобто, той, хто хоче не пропускати, не впустити ніякого жодного матеріалу, хто боїться щось втратити, він спрятується з викладачами. Тобто, у нас всі викладачі працюють на місці. Так, а хто виходить на Євромайдан, це поважна причина, щоб не піти на пари. І потім ми будемо все відпрацьовувати, все наздоганяти. Тобто, навчання, ми поважаємо навчання, ми студенти, ми вступили вище для того, щоб вчитися. Але зараз така ситуація, коли треба показати владі, що студенти проти цього. Студенти розумні, студенти вміють думати. І ми проти цього, а ми вийшли, власне. Тобто краще прогуляти пари, ніж потім не вступити в асоціацію з Євросоюзом. Студентський страйк! Студентська солідарність! Студентський страйк! Студентська солідарність! Студентський страйк! Студентська солідарність! Ви знаєте, коли сьогодні ми вийшли з подолу і підійшли до вулиці Володимирської, коли ми так здалеку побачили оті прапори, які тримали студенти Шеви, ви знаєте, дуже важко описати це почуття. Там ціла громада. Будь ласка, беріть листівки, поширюйте їх, для того, щоб тут було тисячі людей. Тобто будь-який студент, хто вміє співати і хто відчуває в собі сили запалити цей натовп, будь ласка, підходьте за стелу. Це звичайна провокація. На тих прапорах написано «Так, Кличко». Це провокація. Таких прапорів не використовує жодна політична партія. Прошу не звертати увагу на цю провокацію. Прошу не піддаватись на провокацію, не застосовувати жодного насильства. Ми тут проводимо ненасильницьку акцію протесту. І в цьому наша сила. Треба всім... Живе Білорусь! Живе вічно! Завтра ми робимо весь студентський зрив. Так що ви пам'ятаєте, давайте премію і її оратора. Ви революціонерка? А так, звісно. Страйкуєте? Страйкуємо. Це значить, можна не ходити на заняття? А ні, ми після занять приходимо. Де ви вчитесь? Київський медичний університет. Замерзли? Зараз ви все зрозумієте, що буде відбуватися. Ми телефонуємо зараз до... Тихо. Ми максимально працюємо над тим, щоб відправити якомога більшу кількість людей до вас. І сьогодні, завтра наші всі активісти відправляються до вас підтримувати у цій важкій дуже справі для усіх нас. І ми сподіваємося, що разом нам вдасться досягти нашої мети. І ми дуже сподіваємося, що нас буде якомога більше, і ми працюємо не тільки зі Львовом, а й з іншими містами.